У дитячому садочку номер 8 міста Хмельницьку усі в передчутті свята. Малеча повторює новорічні віршики. Шов ти, діду, і штоптав ти всі доріжки. Но йди до нас, ти, діду, ми тобі будемо співати. Дорослі встановлюють ялинку. Цього разу процес відбувається під пильним контролем спеціалістів з рятувального відомства. Ялинку потрібно встановлювати на твердій, стійкій основі, щоб вершина та гілля не торкалися ні до стелі, ні до стін. Біля ялинки не повинні знаходитись килими, гардини, а також занавіски. Під забороною також бенгальські вогники, петарди, свічки, несправні електрогірлянди. Особлива увага до іграшок. Вони обов'язково мають бути сертифіковані. Вони мають мати сертифікат відповідності, де є написано, що вони важкогорючі або незаймисті. Тільки тоді іграшки ці можна вішати на ялинку. У садочку нас запевнили, що до правил пожежної безпеки ставляться відповідально. Під ялинку, окрім подарунків, покладуть ще й вогнегасник. У нас складений по закладу наказ, відповідно до якого закріплені чергові вихователі, які будуть приймати участь саме під час проведення святкових новорічних ранків. Черговий вихователь ознайомлений з правилами пожежної безпеки, ознайомлений і повторений правила поведінки з вогнегасником на випадок якоїсь, не дай Бог, надзвичайної ситуації, і контролює процес проведення свят. Добре знають правила пожежної безпеки і малюки. Пічка буде гратися і ще огонька буде включати. Якщо гілянди повіжити, включати і виключати, може статись пожежа. Коли запалюєш газ, не можна йти, а там може статися пожежа. Не можна підпалювати спічками ялинку. На Хмельниччині ще жодного разу в дитячих садочках ялинка не горіла. Утім, було кілька випадків пожеж у приватних домівках. На щастя, тоді усе обійшлося без жертв. Пожежники попереджають, вогонь може виникнути від найменшої іскри і додають, ялинки, байдуже, штучні чи природні, повністю вигорають буквально за кілька секунд. І все ж, якщо лихо так і сталося, тоді... Дзвонити службу 101.